У Чернігові з 23 липня по 30 вересня для проведення робіт з будівництва централізованої каналізації перекриють рух транспорту на кількох вулицях приватного сектора. Зокрема, рух обмежать на ділянках вулиць Катерини Білокур від будинку номер 9 по вулиці Катерини Білокур до вулиці Тичини. Вулиці Тичини від Катерини Білокур до Квітки Цісик. Проїзд від вулиці Добрянська до Тичини. Вулиці Квітки Цісик від вулиці Тичини до провулка Квітки Цісик. Провулка Квітки Цісик від вулиці Квітки Цісик до вулиці Кастуся Калиновського. Вулиці Кастуся Калиновського від провулка Квітки Цісик до будинку номер 41 по вулиці Кастуся Калиновського. Відповідне рішення було затверджено на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради 23 липня. На час перекриття будуть внесені зміни в маршрутну мережу громадського транспорту.